Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У Мелітополі внаслідок вибуху в штабі окупантів знищено офіцерів РФ, пише наша розвідка. 11 листопада 2023 року у тимчасово окупованому Мелітополі пролунав потужний вибух. Акція помсти, яку реалізували представники місцевого руху опору, відбулась у захопленому росіянами приміщенні нової пошти, розташованому на вулиці Дмитра Донцова. Окупанти називають її вулицею Павла Судоплатова. Вказаній будівлі російські загарбники розмістили свій штаб. Атаку на штаб здійснили під час засідання окупантів, офіцерів ФСБ та Росгвардії. За годину до зібрання росіяни перекрили автомобільний рух на прилеглому відрізку дороги від підприємства «Мелітопольське авто Гідроагрегат АГАТ» до колишнього Мелітопольського заводу холодильного машинобудування «Рефма». Обидва об'єкти промисловості московські загарбники перетворили на військову базу. Внаслідок вибуху в штабі окупантів ліквідовано щонайменше 3 офіцерів Росгвардії. Інформація про інші втрати ворога уточнюється. Після удару у Мелітополі розпочався переполох. На місце події з увімкненими сиренами примчали багато поліцаїв. Через певний час вони потягли через окуповане місто до свого відділку спалений біля штабу автомобіль. В той же час вранці у неділю у тимчасово окупованому Мелітополі пролунали вибухи. Про це повідомив мер Мелітополя Іван Федоров. Він зазначив, що наразі уточнюється, що саме палає у ворога цього разу, і закликав чекати подробиць від Генштабу. Місцеве видання РІА Мелітополь пише, що вибухи пролунали поблизу депо. Над місцем прильоту в районі залізниці здійнявся дим. Незабаром і російські телеграм-канали підтвердили інформацію про влучання по депо, але заявили, що майже всі снаряди збили. Мер міста також згодом написав про прильоти по депо. Не щастить окупантам Мелітополя з локомотивним депо. Вже втретє за тиждень щось там вибухає, зазначив Федоров. Він додав, що жителі фіксують чорний дим, встановлюється інформація про ліквідовану техніку окупантів. РІА Мелітополь також опублікувало відео, на якому, як стверджується, знято ранкове привітання окупантам від ЗСУ. Раніше мер міста Іван Федоров заявляв, що після деокупації Мелітополь буде порожнім. Тому він із командою готується до різних варіантів розвитку подій. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!